Насичений день у кандидатів у президенти. Основні теми, які піднімали з виборцями – як подолати бідність, відродити вітчизняну промисловість та підтримка освітньої галузі. Далі дайджест політичних заяв. Оновлена школа для сотень учнів, відремонтований навчальний заклад у селі Заставна Чернівецької області відвідав Олег Ляшко. Політик домігся виділення 8 мільйонів гривень держсубвенції на ремонт. Тут утеплили стіни, оновили дах та облаштували сучасний спортивний майданчик. Відновлення внутрішнього ринку, збільшення зарплат, вернути корову в село, вернути людину в село і перспективу для села. І на відміну від усіх інших, які йдуть і тільки обіцяють, за моєю спиною оце приклад моєї роботи. Отак повинна працювати уся влада. Так от відбудувати країну і відбудувати цю школу. В людей все забирають. Лікуватися немає, пошти немає, ФАПа немає, школи немає, нічого немає. Хто тут залишиться? Де буде Україна з таким майбутнім? Тому тільки радикальна зміна політики, наведення порядку, наведення дисципліни, відбудова із великої свалки перетворить Україну в велику стройку. Україна приваблива для інвестицій. Країна впевнено піднімається у рейтингу легкості ведення бізнесу, заявив Петро Порошенко на зустрічі з громадою у Чернігівській області. Каже, це не просто цифри, це цілеспрямовані кроки у боротьбі з бідністю. Моє і наше спільне завдання – остаточно цю бідність перемогти. Саме тому нашим пріоритетом зараз буде економіка, економіка і ще раз економіка. Бо лише швидким підняттям і проривом в економіці ми з вами можемо подолати бідність. Прорив – це не просто цифри, це не просто індекси і не просто рейтинги, про які ми часто говоримо, хоча є чим пишатися. Україна за 5 років піднялася з 153-го місця в рейтингу Doing Business Світового банку на 71-е в світі. Приватизацію державних підприємств треба призупинити, заявив Олександр Вілкул під час візиту до Одеського припортового заводу. Вважає, продаж, зокрема і цього підприємства в умовах економічної кризи невигідний. Необхідно відновити промисловість і вже після того ухвалити рішення відповідно до інтересів держави і працівників підприємств. Олександр Вілкул каже, має план нової індустріалізації, держпідтримка, пільгове кредитування підприємств та залучення іноземних інвестицій для створення нових робочих місць. Сзади меня стоит неработающее оборудование. Это оборудование, которое 40 лет работало, ну и вот последние года 3 мы работаем только 3 месяца в году, 9 месяцев стоим. А оно создано для того, чтобы работать круглосуточно, без выходных, без праздников. Тогда получается эффективная работа, получаются зарплаты, налоги для страны. Одесский припортовый – это флагманское градообразующее предприятие. Это курица, которая несла золотые яйца. Миллиарды платила в бюджет Украины. Сегодня половина трудового коллектива уже разъехалась на заработки по всему миру. А те, кто еще остался, еле-еле выживают. Я восстановлю предприятие, я дам украинцам здесь, на родине, достойную работу с высокой заработной платой. А все мародеры ответят по закону. Через економічне зростання до нових соціальних стандартів, про гідні зарплати, перспективи для молоді, сучасну медицину та освіту Юлія Тимошенко говорила з представниками Федерації профспілок України. Політик пропонує знизити податковий тиск на підприємців, надати їм кредити під 3% річних та вдвічі зменшити ціну на газ. Це створить умови, аби українці не виїжджали на заробітки. Мільйон поїхали. Хто? Молодь. Люди, які мають освіту, люди, які мають конкретні професії, і люди, які вміють працювати, і люди активні, які не хочуть сидіти там, де їм некомфортно, вони поїхали. Я маю намір, той пріоритет, який визначений новим курсом, а це освіта. Виховання, освіта, наука – от наш пріоритет. Я планую забезпечити фінансово цей пріоритет, забезпечити організаційно цей пріоритет. Інвестиції та підтримка промисловості. Сергій Тарута відвідав Дніпровський металургійний комбінат. Каже, має 10-річний план розбудови галузі. Серед головних пунктів – інноваційна модернізація та дешеві кредити на відновлення виробництва.
промышленность является сегодня основой экономики нашей страны. И необходимо сегодня обеспечить правильную стратегию инновационной модернизации каждого промышленного предприятия. Есть программа развития, стратегия развития на ближайшие 10 лет, освоение, возможно, и новых видов продукции. Юлія Барвинська, сьогодні канал «Україна».